Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На Дніпропетровщині за минулий тиждень з 24 по 30 березня на коронавірус захворіли 2456 людей. Про це сказано в повідомленні на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. У порівнянні з попереднім тиждень кількість хворих зросла на 73 випадки. Усього з початку пандемії на Дніпропетровщині загальна кількість захворілих становить 357 тисяч. Одужали 343 тисячі. Летальних випадків понад 10 тисяч. При цьому 96% захворілих – це доросле населення, 4% – діти. Актуальність щеплень в умовах воєнного стану зростає, оскільки інфекційні хвороби поширюються швидше, коли люди мігрують. У Дніпрі є можливість вакцинувати дітей не лише за календарем щеплення, а ще й проти COVID-19. У наявності дитяча вакцина Pfizer від 5 до 12 років, а також для дорослих, яку дозволено з 12-річного віку. Дитяча вакцина від дорослої відрізняється кількістю дози, вона менша, говорить сімейна лікарка Ніна. Актуальність щеплення тільки зростає з воєнним часом, тому що інфекційні хвороби поширюються, на жаль, швидше в умовах переселення через воєнний конфлікт. І в Дніпрі у нас є унікальна можливість вакцинувати дітей ще й від ковіду. Є вакцина Pfizer дитяча з 5 років до 12 років, а також Pfizer вже для дорослих, вона з 12 років. Ми чекаємо всіх охочих дітей та батьків на вакцинацію. Вона відрізняється кількістю дози, там половина доза в дитячій, яка з 5 років. Сьогодні ми вакцинували вже другий раз дітей від ковіду. Діти перенесли першу вакцинацію дуже добре, ніяких побічних реакцій, реакцій на щеплення ми не спостерігали. Так само, як і у дорослих, був м'язовий біль декілька днів і все. Температури навіть ніхто не заявляв, що було збільшення температури. Правила не змінювалися, загальні правила. Люди приходять в стані здоров'я, тобто з дуже високої температури, ми до щеплення не зможемо допустити. В інших випадках до щеплення допускаємо. Інтервал мінімальний між першою та другою дозами – це 21 день, а мінімальний інтервал між другою дозою та бустерною – 6 місяців. Така можливість з'явилася з зими 22-го року. Батьки дізнаються від сімейних лікарів та від інформаційних месенджерів в СМІ. Ми про вакцину цю знали ще на початку 22-го року, але центр її отримав чи весени, чи зимою 22-го року. Я вивчала цю тему, я бачила реакції на вакцинацію у дорослих та у дітей з 12 років. Вони мене не лякали, це досить стандартні реакції, тому я за вакцинацію. Мої діти щеплені всіма вакцинами, які за календарем та поза календарем. І можу відмітити, що діти, які мають повний курс вакцинації, плюс додаткові, хворіють дійсно менше. Ну, діти як діти реагують на сам процес ін'єкції так вразливо і тривожаться через це, але вони готові були до того, що потрібно захищатись від хвороби, що це підтримує їх імунітет. Зараз під час воєнного конфлікту багато дітей виїхало з міста Дніпра в частності, і в нас була проблема в тому, що ми не можемо охопити вакцинацією достатню кількість дітей. Також було переселення дітей, і нам потрібно було провести роботу по виявленню цих дітей та покликати їх на вакцинацію. І тому показники дещо зменшились з минулими роками. Вакцина є дуже добра. І ми також закликаємо приходити та щеплювати дітей за календарем, поза календарем, щоб наздогнати всі пропущені дози вакцин. Якщо казати про ковід, також є зменшення. Два роки тому була ще волна ажитації на тему щеплення. Зараз вона дещо спала, дещо люди вже забули, який був ковід, і не так активно приходять на щеплення. І дітей з 12 років охоплено не так багато, як хотілося б, а дорослі майже всі мають 3 дози, і ми чекаємо на четверту. Ну також рівень бустерної другої бустерної дози також зростає.
захворюваність на ковід до повномасштабного вторгнення, вона дещо менша, але вона є і вона циклічна. Не в таких тяжких станах вона перетікає, тому що є вакцинація, тому що є ліки від ковіду. Все одно є, все одно кожного місяця виявляється деяка кількість, але в нас є вже ключі, методи, якими ми боремося. Вакцина зберігається дійсно в належних умовах, вона доставляється в глибокій заморозці, далі розморожується декілька флаконів, які мають терміни дійсності. І вакцина, один флакон на 10 доз розрахований, тому ну, ми поки що збираємо колектив з 10 осіб і тоді щеплюємо. Всі центри мають цю вакцину і також можуть вакцинувати. За словами лікарів, у дітей важкість хвороби може бути меншою, але тривалість інкубаційного періоду трохи довшою. Вони можуть бути переносниками інфекції, тому дітей варто щеплювати. На прививки. Мені 6 років. А мені 10. Після того я зробила щеплення, і я буду з малим хороби хлопець. Я думаю, потрібно як життєва необхідність, тому що буде менше шансів захворіти, також покращиться імунітет і здоров'я покращиться. Похолодання, сніг та дощ, які ми спостерігали нещодавно, зумовлені південно-західним циклоном. Холодна похмура погода на Дніпропетровщині буде тримати ще декілька діб. Про це відкритому розповів начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Він зазначив, що цьогоріч метеорологічна весна прийшла на тиждень раніше, ніж зазвичай. Але зима відступати не дуже хоче. Утім, на Великдень, за прогнозами Укргідрометцентру, буде справжнє весняне тепло. Вночі від 5 до 7 градусів тепла, в день плюс 12, плюс 15. Детальніше розповідає начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Зазвичай вихід південно-західних циклонів, як це трапилося цього разу, призводить до того, що в таку ж весняну пору, коли вже і температура вища, але відбуваються опади у вигляді дощу, мокрого снігу, в зв'язку з виходом південно-західного циклону по всій території України практично пройшли опади. У нас дощ, в основному дощ, подекуди мокрий сніг, в західніших областях пройшов і сніг, в деяких областях він навіть ліг, короткочасний, невеликий сніговий покрив утворився. І в тил цьому циклону зайшло холодне арктичне повітря, але вже з вихідних поступово почне підвищуватися температура, і вона війде у свою норму. Весна у нас цього року наступила на тиждень раніше, ніж звичайно. Середньодобова температура через нуль перейшла 21 лютого, на тиждень раніше середньобагаторічної дати. Через 5 градусів температура середньодобова теж перейшла раніше, ніж норма. Тобто весна йде невпинно. З початку березня вже випало 2/3 місячної норми опадів. Ну і на початку квітня теж є ймовірність невеликих саме дощів, а не снігу, тому що, як я сказав, що температура буде підвищуватись. За всю весну, так впевнено, не можна сказати, сухою вона буде чи дощами. Прогноз опадів на такий завчасний період ми не складаємо, але якщо маєте на увазі запаси вологи, допустимо, зараз, то вони достатні для проведення весняних польових робіт в нашій області, тобто вологи вистачає. Початок весни благоприятний для проведення польових робіт і взагалі для вирощування вегетації культур сільськогосподарських плодових дерев. В квітні зазвичай заморозки ще бувають. Навіть у квітні у нас середня багаторічна дата з 15 по 26 квітня, середня дата останніх заморозків. В 2002 році весняний заморозок найпізніший був 21 травня навіть. На ґрунті може ще пізніше бути. Але отаке короткочасне зниження температури повітря, навіть до від'ємних значень, не вплине. Якщо хтось і картоплю посадив, часник, на урожай не вплине, тому що це недовготривале таке зниження температури. Квітень у нас вже характеризується швидким наростанням тепла. В період з 14 по 16 квітня відбувається перехід середньо
добової температури повітря через плюс 10 у бік підвищення. Заморозки у квітні, як я вже сказав, на поверхні ґрунту, особливо це явище звичне. За прогнозом Українського гідрометцентра, в квітні цього року середньомісячна температура повітря очікується 11,3 градуса при нормі 10,2, тобто майже на градус вище норми. І місячна кількість опадів біля норми. Якщо дивитись дані багаторічних спостережень, абсолютний максимум, який спостерігався у нас в квітні, вже було 30 градусів тепла, це 2012 рік. І було майже 9 градусів морозу, це 1904 рік, далекий. Тобто в квітні ще можливо і зниження температури, і так само і жаркий, ну це ж друга половина квітня, він вже жаркий. Тобто ми можемо говорити тільки про кліматичні особливості квітня. А такий прогноз Український гідрометцентр прогнозує тільки температуру і опади. І знову ж таки, це середньомісячні показники, які з дня в день можуть, ну, коливатися, відрізнятися від прогнозованих характеристик. Я думаю, що буде тепло. З огляду на тенденції, консультаційні прогнози і Українського гідрометцентру, і деяких інших центрів, буде тепло. І я думаю, що нічні температури так десь 5-7 градусів тепла в день, 12-15. Тобто на Великдень повинно бути вже справжнє тепло. За три доби більш точний прогноз, тому що прогнозувати на більшу завчасність справа така невдячна. Прогнози такі рідко справжуються, тому що дуже значна мінливість синоптичних процесів. Змінили схід температур. У нас практично за останні, ну, я вже часто це повторюю, 1987 рік був найхолодніший за останні 100 років, і після 87-го року середньомісячні і середньорічні температури мають тенденції до підвищення, ростуть. Наростання середньомісячних температур, нерівномірний розподіл опадів у нас по сезонам, в місяці, по дням, теж така різкі перепади інтенсивності. Я часто також навожу такий приклад, у нас, коли ми розраховуємо, коли ми порівнюємо поточну погоду з нормою, що таке норма? Це середній параметр за 30 років. Якщо ми раніше порівнювали з нормою, яка обраховувалася за період 61-1990, то зараз ці норми обраховані за період 91-2020. 2020 рік, за останні 30 років. Так от, за останні 30 років середньорічна температура на Дніпропетровщині виросла на 1 градус. Багато це чи мало, 1/10 – це плюс один день до теплого періоду. Тобто в середньому на 10 днів у нас збільшилась тривалість теплого періоду. Для природи це більш коротка, чим раніше зима, коротка весна, довге літо. У нас літо триває десь 5 місяців, довга суха осінь. Тобто деякий перерозподіл температур от, між сезонами, скажімо так. От, для природи, для рослин, ну, рослини, які більш пристосовані до таких температур, більш виживають, ніж, тобто, міграція така рослин, тварин, там, комах, тобто, вони шукають більш звичні ареали свого існування, і тому, і для людей теж ми тільки можемо адаптуватись до таких змін, тому що в зв'язку з надмірним викидом парникових газів, з підвищеним складом атмосфери СО2, метану, відбувається так званий парниковий ефект, який притормажує охолодження, відбиту радіацію сонячну і більше прогрівання. Тобто, ну, за останні декілька десятків років середньомісячні температури майже кожен місяць вище норми, хоч не набагато, але вище. Зима у нас метеорологічно почалась тільки 7 січня, коли середньодобова температура перейшла через нуль, вік зниження. У січні нас випало всього 40% опадів, зате лютий біля норми. Тобто, ну, опади в основному вигляді дощу, то снігового покриву у нас спостерігалось дуже мало. І якщо в зв'язку з цим от, водопілля на річках практично не спостерігається. Є незначні підвищення рівнів води, але от саме взимку відбувається снігозапас, і тоді наші ріки промиваються, водопілля на ріках весною – це природній процес, якого ми вже, ну, не спостерігаємо років 10. Невелика кількість опадів випадає взимку, і в тому числі в вигляді дощу в основному. Сніговий покрив, не накопичується волога, і цього, звичайно, хоча от для проведення
проведення весняних робіт, як я вже сказав, вологи в нас достатньо. Це і запаси вологи з зими, яка не сильно випарувалась, і зараз ці опади в березні, навіть 2/3 місячної норми березня, дозволяє нам говорити про те, що запаси вологи на початок весни достатні. Літо зазвичай на сухе і жарке. Воно триває, як вже сказав, майже 5 місяців, але останніми роками, років 3, мабуть 5, не так жарко, хоча досить сухо. Тобто, що я маю на увазі? Дні з температурами повітря в денні години більше 30, такі періоди не такі довготривалі. І так звані тропічні ночі, про які ми говорили там в 16-17 році, коли нічна температура не опускається нижче 20 градусів, такі періоди теж стали менш тривалими. Це не значить про те, що глобальне потепління вже припинилось, але такі якісь стабільні тенденції є до того, що і минулорічне літо, і літо 21-го року, і 20-го року не було таким жарким. Тобто максимальна температура була 35-36, якщо 17-18 рік було 37-38 градусів, і періоди з температурами більше 35 градусів теж були більш тривалими. Хоча все-таки все одно тенденція до збільшення середньорічних температур, в тому числі і за рахунок не тільки теплої зими, але і сухого, і жаркого літа, вона зберігається. Тобто все одно середньорічна температура на декілька градусів вища норма. Неупинно йдемо до весни, а там і до літа. І засмагати в тому числі, я думаю, що варто почекати літа. У нас літо починається, коли середньодобова температура переходить через плюс 15. В середньому відбувається в першій декаді травня. Тобто у нас майже весь травень – це літній місяць. Так що дочекайтесь травня, і тоді вже можна засмагати. Ми послухали начальника Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василя Гринчака. Він розповів, що на Великдень за прогнозами Укргідрометцентру буде справжнє весняне тепло до плюс 15 градусів. У зеленій зоні на житловому масиві Північний з'явилися нові лави і годівниці для птахів. Їх виготовили і встановили співробітники комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський». Лави і годівниці із переробленої деревини. За словами начальника відділу комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Романа Мироненка, у Сосновому сквері, що на житловому масиві Придніпровськ, торік теж встановили такі лави, а цього разу вирішили прикрасити і цю зелену зону. Локація житловий масив Північний, по вулиці Сімофорній, зелена зона. Ми постійно тут займаємось, перебираємо, наводимо порядки. Вирішили порадувати мешканців, встановити еколавки з перероблених дерев, які впали під час негоди, сильного пориву вітру або під навантаженням сніговим. І так безвідходне виробництво зробили симпатичні лавки. Ідея прийшла від нашого співробітника Володимира Філіпенка зробити лавки власноруч. Це вже не вперший такий досвід у нього. Ми встановлювали такі лавки в Сосновому сквері на житловому масиві Придніпровський. І тому вирішили на цій локації теж зробити таке. Наразі встановлено 3 лавки, готуємо ще 3 лавки. Також будуть бетонні урни встановлені згодом. І також наш співробітник Олена Копаєвська, дуже талановита дівчина, виробляє годівнички для білочок та птахів. Одну встановили, також очікуємо ще 3. Зону відпочинку ми будемо робити безпосередньо на цій локації, будемо продовжувати роботи. Тут ліс такий облюбований мешканцями, дуже багато людей тут відпочиває і з дітьми, і з домашніми тваринами, і просто літні люди ходять, відпочивають, дихають свіжим повітрям. Тому такі локації тут потрібно робити. Ми в планах, у нас тут ще 2-3 локації зробити такі подібні. Дніпрянка Людмила та Марина розповіли, що часто приїжджають до парку, щоб насолодитися природою. Людмила Вікторовна, я живу на дачі, взагалі в місті, але у мене здесь дача. На дачі я з 1958 року. Я була ученицею 9 класу, коли моя мама картограф разом з геодезистами приїхали розміряти вот эти дачи, вот Крымское урочище. Здесь были песчаные дюны и перекати-поля огромные, которые можно было до километра идти. И вот что сейчас на дачах, там райский уголок. А, к сожалению, наш лес пострадал.
Я когда издалека увидела, я уже была в восторге, что тут появились люди, которые что-то делают. А когда я увидела эти лавочки, это же сказка. Об этом только можно мечтать. Я по этой дорожке бегаю вот сколько лет, мне уже девятый десяток. Я дитя войны, 41-й год. И вот в этом возрасте бежать и потом присесть на такую лавочку – это большое счастье. Марина, вот я каждый день гуляю с собаками. Лес стал чище, аккуратнее стало, ухоженнее. Лавочки – это вообще супер, везде посидеть. Как-то так. Стало более цивилизованно, более культурно. Вот, безусловно, прибирать Екатерина, да, это безусловно, чтобы... Ну, хотелось бы еще восстановление леса, потому что осталось мало леса. А так, конечно, чистота – это супер. Лавочки – это просто супер. Різноманітні заходи, квести, арт-терапії та екскурсії з інтерактивом – все це пропонує один із найсучасніших музеїв України – Музей історії Дніпра. Свої двері під час повномасштабного вторгнення музей не закрив, а навпаки. Співробітники створюють багато інтерактивних заходів та запрошують як дніпрян, так і переселенців на безкоштовні екскурсії. Розповідає представниця Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Юлія Дуогіте. Різноманітні квести у Музеї історії Дніпра – близько 10 саме квестів, також є воркшопи, майстер-класи та театралізовані вистави. Це музей сучасний не тільки по своєму наповненню, так і по взагалі по ремонтним роботам, і по тому, що ми тут використовуємо і QR-коди для того, щоб більше дізнатися про історію нашого міста, також і використовуються квести. Це один із таких сучасних взагалі підходів до того, щоб люди сприймали інформацію більше як через свою призму емоцій та запам'ятовували. Наприклад, для дітей буде краще дізнатися історію нашого міста за допомогою майстер-класу там виготовлення лимонаду, або є майстер-клас, як варити каву, і також дізнаються більше про наше місто. На День Святого Валентина тут була театралізована вистава щодо історії кохання у нашому місті, дуже таких видатних історій кохання. Так? І люди дізнаються більше про наше місто за допомогою таких квестів. Це захоплююче, ходять всіма сім'ями сюди, і це одне з таких великих завдань для того, щоб у нас наші містяни більше про нас знали. Це така просвітницька діяльність, а також і туристична привабливість, тому що якщо нас гості міста приходять і починають дізнаватися історію нашого міста не тільки через екскурсії, а й через квести, всіх запрошуємо долучитися. У Музеї історії Дніпра є телеграм-канал, є навіть твіттер, фейсбук-сторінка, інстаграм-сторінка, також є сайт, де можна побачити всі пропозиції, які є від Музею історії Дніпра. Тобто на сайті вся інформація є, контактний телефон, на який завжди відповідають з радістю і очікують вас. Також у Дніпрі відкритий музей Вадима Сідура, який знаходиться у приміщенні НВК номер 33. У цьому музеї можна дізнатися про творчий шлях всесвітньо відомого художника, скульптора, поета та прозаїка, говорить Юлія Догіте. В місті існує комплексна програма розвитку галузі культури, і ми перевіряємо взагалі виконання програми в цьому місці. Одним із головних завдань – це просвітницька діяльність взагалі нашої молоді, туристична привабливість міста, а також і поштовх для нашої молоді до мистецтва. Так? Ми відвідали музей імені Вадима Сідура. Цей митець народився у нашому місті, у Дніпрі, навчався тут до 9 класу, і його творчий такий шлях розпочався саме у Дніпрі. Це відомий митець, він прославлений на весь світ, в нього було зроблено більше 500 скульптурних робіт, 1000 гравюр та малюнків, тобто він відомий на весь світ, і це нам здається, що є чим пишатися. Для молоді це поштовх більше для того, щоб вони могли бачити, що і ті важкі часи можна було стати відомим на весь світ людиною, і ці роботи самі, вони взагалі так надихають на творчість дійсно. І самий цей простір, він дуже сучасний, і молоді це цікаво, сучасний та інтерактивний простір. І всі ці роботи, вони були зроблені за копією, тобто все це відбувалося. І
Тут працівники школи Вадима Сідура, сучасного образотворчого мистецтва, проводять просвітницьку діяльність. І саме працівники цієї школи, і ви можете записатися, тобто середа, четвер, п'ятниця, для того, щоб відвідати екскурсію о 12:00. Є Google форма, де можна записатись, також можна записатись по телефону. Якщо така екскурсія велика на 20 осіб, співробітники музею дуже раді розповісти, показати і прийти у вихідний день, щоб познайомитись з творчістю Вадима Сідура. Дізнатись про розклад та час екскурсій у музеях історії Дніпра та у музеї Вадима Сідура можна на їх сторінках у Фейсбуці. Екскурсії безкоштовні. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам!